So, отже, just to start, на початок я розглядала ваші пости щодо обмеження використання української зброї глибше на території Росії. Тож, мені цікаво, не могли б ви розповісти детальніше, як президент Байден відміняє ці обмеження спершу на 62 милі, і чи допомогло це? Як це може, власне, нашкодити, якщо не дають дозвіл використовувати американську зброю глибше в території Росії? Є позитив в тому, що ми наблизились до багатьох рішень, про які так довго просили. І є позитив в цьому, але є мінуси в тому, що прорив відбувся в Харківському напрямку. Я вже ж, у них були скупчення, ті чи інше, на території Росії вздовж кордону. Вони знали, що ми не будемо бити по ним, бо не маємо права. І, якщо чесно, між нами не мали можливості. Ми ніколи не використовували, а відповідно зброю. А чим ми могли бити? Далекобійний артилерійський снаряд в цей момент у нас був в великому дефіциті. Він останній, скажу вам чесно, останні півтора роки він був у великому дефіциті. У нас артилерійський снаряд був кілометрів 20, найбільше. А про снаряди, які йшли до 40 кілометрів далекобійність, ми про них, якщо чесно, вже навіть забули. То ми могли використовувати тільки хаймарси із наявної техніки, якщо чесно. І на це нам потрібна була акцепт від Сполучених Штатів Америки. Нам вдалося домовитись, що ми можемо використовувати відповідну техніку в Харківському регіоні і від Харкова на північ. Ви не перший раз в Україні, ви розбираєтесь. Да, ми... Чому? Тому що зрозуміло, що Росія розтягує наші війська від Донбасу, від сходу України на схід в Харківський регіон, а потім на північ. Зрозуміло, щоб розтягнути повністю наші війська і щоб ми використовували ще додаткові резерви, їм потрібно, якщо не прорив, то зробити вигляд того, що буде прорив. Як на Сумщині, ви знаєте, так, коли вони ДРГшники заходили, навіть встановлювали в якихось прикордонних селах, встановлювали російський прапор для дезінформації. Просто для того, щоб він був. Ми збивали, наші хлопці збивали ці прапори, ті знов заходили, ми їх знов вибивали. Як сьогодні, їх там нема. Навіть якісь дуже в ранковій доповіді, десь о 7 ранку у мене була доповідь Сирського, і я бачив деякі фотографії, хлопці вздовж кордону там дещо якусь зброю знаходили тощо. Тобто, зрозуміло, що деяку зброю ми можемо сьогодні використовувати. Але, безумовно, всі розуміють, що найбільша проблема з кабами і з ракетами на сьогодні. І каби вони застосовують, ви знаєте, по всьому сходу. І тут ми говоримо про Харків, безумовно, їм дуже складно, але також на Донбасі. Так, той самий Покровськ, Торецьк, весь цей напрямок, він також там задіяних каби, і це тисячі щомісячно. Боротьби з кабами, яка боротьба може бути? Протиповітряна оборона. Так, це факт, системи ППО. Але якщо ми з вами вартість візьмемо ракети і кількість ракети, наприклад, Patriot, і візьмемо каби, то тисячі в місяць у нас ніколи не буде. Я вам скажу чесно, та й сотні патріотів на місяць у нас не буде, бо кожна ракета біля 3 мільйонів, і тут не тільки питання в грошах, ви знаєте, що їх просто стільки не виробляють. Тому Patriot не може боротись проти каба. І будь-яка система Air Defense, тобто в будь-якому випадку на короткій дистанції ви будете вигравати, а вдовго росіяни вас переграють. Ви віддасте всі ваші ракети, а потім вони будуть бити вже по містам, по енергетиці, по водопостачанню, і ви програєте. Тобто шукати треба далекобійне рішення
проти аеродромів, де стоять військові літаки, які Росія застосовує, щоб використовує, щоб застосовувати КАБи. Це у нас з вами виходить на сьогодні, навіть беручи Крим. Тобто не тільки російська територія, навіть беручи Крим. У нас з вами виходить все це 300 кілометрів плюс. Якщо чесно, 300 кілометрів плюс. Ні до 300 кілометрів. Тому сказати, що, наприклад, рішення, що ми можемо застосовувати хаймарсі, щось вирішує стосовно КАБів або російської авіації – ні. І я хочу бути з вами відкритим, я не хочу брехати. Тобто рішення Байдена дати нам можливість бити по скупченню їх техніки на нашій території або на кордоні, або навіть на російській території вздовж кордону, рішення позитивно, але воно не вирішує проблему знищення наших міст і сіл. Воно вирішує тактичні моменти. Стратегічно це не стратегічна зброя. Ми не можемо тактичною зброєю воювати проти стратегічних проблем, таких як КАБи і їх авіація. Атакамси, які можуть бити на 300 кілометрів, напевне, нам би допомогли сьогодні. Я хочу підкреслити, сьогодні, коли є аеродроми, і де вони використовують свої КАБи, і КАБи летять поки що, не летять на велику дистанцію, і значить ми можемо бити по цих аеродромах. Але вже є аеродроми, які вони застосовують, які знаходяться на більшій відстані, де вони використовують інші ракети тощо. Тобто сьогодні треба дати можливість нам використовувати атакамси вглиб по Російській Федерації. Ви досягли значного успіху щодо саме безпілотників на далеку відстань і удари по території Росії. Чи можуть ці інновації України допомогти, так би мовити, компенсувати цю нестачу здатності використовувати американські ракети також далекої дії? Різні задачі щодо застосування і враження. Дрони можуть допомогти, і вони високотехнологічні, і ми дійсно збільшили їх виробництво, і далекобійність їх сьогодні 1000 кілометрів плюс. Тобто є сьогодні 1200 і більше 1300 кілометрів. Але ми повинні зрозуміти, що це дрон. І його потужність набагато менша, ніж ракети. Бо у росіян також є шахеди. І ми навчилися їх збивати. І більшість їх ми збиваємо. І не витрачаємо вже сьогодні ракети проти дронів. Ми витрачаємо мобілізаційні вогневі групи тощо. Ну, іноді використовуємо деякі ракети, а вже ж не Петріот. Але тим не менш, ми навчились, як з цим боротися. І так само і росіяни. Вони сьогодні страждають від наших дронових атак, але вони все одно вчаться. Неможливо потужність удару дрону порівняти з потужністю удару ракети. Неможливо швидкість ракети порівняти з швидкістю дрону. І тому це різні засоби для різних цілей. Ми у будь-якому випадку розвиваємо нашу ракетну індустрію. Я впевнений, що у нас буде в цьому напрямку розвиток і успіх. Але ми ж воюємо сьогодні. І Росія з їх потужністю і грошима, вони використовують дрони не свого виробництва. Іранські шахеди. Так, вони взяли у них ліцензію, сьогодні виробляють ці шахеди. І давайте, якщо чесно, між нами. І якщо всі партнери знають, де виробляються ці шахеди. Скажіть мені, будь ласка, чому ми не робимо цього висновки? Чому ми даємо Росії виробляти ці шахеди і їм вбивати потім наших людей? І так само, як і ракети. Безумовно,
в кожній ракеті, яка б'є по цивільним людям в Україні і вбиває наших людей, і руйнує інфраструктуру, в кожній ракеті, ви знаєте, є частини, елементи від партнерів, від різних країн світу. У тому числі Китай. Including China. A lot of different countries. European and Chinese. A lot of different countries. І це дуже важливий момент. Але тим не менш вони виробляють. Це значить, що не може Україна сама боротись. Тому, коли ви кажете, ви просто поставили так питання, я до нього знайшов таку відповідь. Чи може українське виробництво? Самостійно не може. Треба, щоб всі включились. Не давали їм виробляти дрони, не давали їм елементи, деталі щодо ракет, не давали можливість обходити. А вже ж напряму ті чи інші компанії, може, їм і не дають. Але тим не менш знаходять шляхи, щоб Росія мілітаризовувалася ще більше. Так. Чи впевнені ви, що президент Байден хоче, щоб Україна перемогла? Так. Я думаю, що для нього важливо. Я думаю, що для них важливо, для Америки важливо, і для Європи, для багатьох країн, які вкладаються в захист. Для них важливо, щоб Україна перемогла. Просто у нас може бути різне відношення щодо слова «перемога», розумієте? Чому? Тому що я чую цю риторику. Поставити на місце агресора – це правильно, і це є перемога для Заходу. І для колективного захисту не дати можливість Путіну окупувати нашу державу повністю. Я думаю, що вони не дали і на початку війни почали нам допомагати. Байден і інші лідери. І я думаю, що для них це і є перемога. А далі йде те, що ми дуже хочемо. Бо для нас остаточна перемога для всіх. Ми ж різні всі. Люди, які на фронті, люди, які цивільні, ті цивільні, хто втратив рідних, близьких, ті на фронті, хто втратив побратима, ті, хто поїхав за кордон, а їх чоловіки тут на фронті, хтось повернеться, а хтось залишився, бо їх чоловік загинув. Тобто ми різні. І для нас, для всіх, перемога – це як момент сатисфакції. Розумієте, це різні речі. І якщо для Заходу головна перемога не дати окупувати Україну, поставити Путіна на місце, а друга частина, всі бояться, що Росія розвалиться. І це також я ці меседжі розумію, я їх чую. Я б так сказав. Всі бояться, що буде з Росією без Путіна. І всі бояться, чи може вона залишитись такою, як вона є, а не ще гіршою. І тощо, я не підтримую такі меседжі. Тому я і сказав, у нас різне розуміння перемоги. Ми вдячні за те, що не дали окупувати нас. Але сатисфакція, вона потрібна. Потрібна справедливість. І безумовна, одна із важливіших частин – як ми повинні дивитись всім цим людям, хто втратив близьких, рідних, якщо ми не отримуємо цю сатисфакцію? І це дуже важливий момент, бо Україні треба і після війни, і після перемоги залишитись об'єднаною нацією. Розумієте, це дуже важливі моменти. І тому ми хочемо, щоб була реальна перемога. And real victory. А реальна перемога – це те, що ви зазначили, повернення усіх суверенних територій. Як ви взагалі визначаєте реальну перемогу? Перша частина – не допустити руйнації повністю України і всього українського. Напевно, хтось каже, ми вже повністю пройшли цей етап. І я вважаю, поки не закінчиться війна, не можна сказати, що ми повністю відстояли
нашу незалежність. Бо дуже важливий момент в перемозі – це безпека для сьогодення і для майбутніх поколінь. А це неможливість повторення агресії. І цей елемент, коли ми говоримо про перемогу, я як президент, я би не хотів пробігати або пролистувати, знаєте, цей елемент. Я вважаю, що він один з найважливіших. Неможливість повернення агресії. Тобто, де ми будемо? Ми повинні бути в Євросоюзі, це економічна безпека. Ми повинні бути в НАТО. І якщо у нас цього немає, я вважаю, що це, ну, це великі ризики для нас. Дуже великі, що цей ворог, він повернеться. Він повернеться в обліку Путіна, не Путіна, іншого Кремля, через 20 років, 40, 50, я не знаю. Нам потрібен колективний захист України. В 2000 році на світовому економічному форумі в Давосі я поставила запитання, яке стало відомим мемом навіть в Росії. Я запитала 4 російських чиновників найвищого рангу на сцені, хто пан Путін? Чи він людина, який, власне, є ліберальним мером Ленінграда на той час, чи він все-таки кадебіст? Тож, здається, що люди мають тепер вже знати, хто ж такий пан Путін. Але як ви думаєте, американці розуміють? Навіть зараз. Хто він насправді? Яка його мета? І яка небезпека, яку він становить Заходові? Можливо, ви могли би розповісти нам, хто ж він насправді? Хто цей пан Путін? Ви знаєте, мені здається, що за людину краще говорять не його слова, а його вчинки. І він є на сьогодні керівником, згідно його статусу, керівником Російської Федерації. Не можна вбивати людей і сказати, це не я, це армія. Не можна захопити території і сказати, нас там немає. Так довгий час він говорив про Крим тощо. Так не може бути. Це значить, що він абсолютно нічого не контролює, або абсолютно все контролює тільки він. І я вважаю, що сьогодні, згідно їх словам, меседжем, медійної складової, зрозуміло, що він абсолютно все контролює. Це підтверджує сам він, його коло, бізнес, який навколо нього, який його підтримує або який побіг від нього в інші країни. Також розвідки всі сходяться. Він контролює все. А значить, він відповідає за ці злочини. Росія не є демократичною країною. Росія авторитарна країна. А значить, одна людина, його коло навколо нього, політики і бізнес, вони винні в цих злочинах. Тому Путін той, хто зробив все це. І я говорю не тільки про Україну. Я як президент України повинен говорити про те, що він зробив тут. Але і в Сирії, і в Молдові, і в Грузії, і на Донбасі, і в Криму, і все це були продумані дії, цієї людини. За цими діями завжди йдуть жертви. Ми повинні чітко усвідомлювати, що він не свідок вбивств. Він є вбивця. Він віддає відповідні накази. Це не були накази захисту. Він воював на території України. Він надавав накази, які привели і до геноциду, цей злочин на ньому. Ви знаєте, є МКС, рішення щодо
МКС ордеру і там за злочини щодо наших дітей, силового вивезення, неправового вивезення і вкрадення українських дітей, і цей злочин також на ньому. І, безумовно, порушення міжнародного права, ну, там є кілька злочинів. І він суб'єкт масових злочинів проти людяності, проти людей України. І ще раз підкреслюю, і не тільки України. Тож, чи можливо, за будь-яких можливих обставин, щоб Україна таки провела перемовини з Владимиром Путіним? Україна може знайти модель, в якій, згідно відповідних документів, кроків та мандальності, можна знаходити рішення. Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялась не з блокуючою рукою Росії, а ми домовлялись з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами в тристоронній угоді, а потім відповідну угоду підписувати з російською стороною. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН і Туреччина, підписані з Україною і окремо підписані з представниками Росії. Це спрацювало. Чесно скажу, достатньо довго працював цей зерновий коридор. І тому і саміт миру, ну, не хочу зараз йти в деталі, хоча ми можемо поговорити, але так само і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в вільному судноплавстві може бути використана відповідна модель. Коли країни з різних континентів, щоб ніхто не говорив, що це тільки виключно совокупний захід, а це не тільки Європа і Сполучені Штати, наші партнери, а також з багатьох континентів, включаючи Азію, Тихоокеанський напрямок, також африканці, Латинська Америка, коли є представники і готують вони рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само він повинен розбиратися із представниками Російської Федерації. Поки що у нас є тільки така модель. Тоді я хочу повернутися до питань перемовин пізніше, але спершу хочу запитати про стан війни зараз. Чи сказали би ви, що війна зараз досягла патової ситуації? Чи очікуєте ви, що будуть напади далі з боку Росії? Як зараз відбувається ситуація? Я думаю, вони дуже хотіли окупувати максимально все в Харківському напрямку, і включаючи Харків. У них провалився цей наступ. Так, початок був у них успішний, а потім вони втратили дуже багато людей і техніки. У них провалився, і вони зараз будуть достатньо терміново думати, що їм ще зробити, щоб політично мати якийсь інформаційний виграш. В цілому я вам скажу, що як би це не звучало, але тактика ведення війни Росії, вона дуже зрозуміла. Будь-який крок вперед на нашу територію, будь-яка окупація, будь-яке село, навіть якщо живого місця вони там не залишать, для них це позитив і вікно. Для чого? Тобто для них важливо відторгувати максимально щодо цієї війни, забрати собі максимально. Це можна робити тільки на успішній хвилі. Для цього потрібна окупація чогось, а потім сказати, ми готові, і поки будуть ці моменти, вони готові, їм потрібна завжди ця пауза, сісфаєр – це найкращий для них варіант, щоб підготувати ще більше, і потім ще зробити, у будь-якому випадку, ще якийсь крок зробити, у будь-якому випадку. Його перемога для нього в голові – це, знаєте, як кажуть про людей, хірурги. Це несумісність з життям України. Ось
Це для нього перемога. Територія може бути якась, навіть люди, вони можуть говорити українською, але не всі. І потрішечки вимивати українську незалежність. Те, що він вимиває в Білорусі. Подивіться, його ж перемога, вона абсолютно зрозуміла. Це вимивання ідентичності, ідентики будь-якого народу. Це найголовніше. Він же все це зробив з Кавказом. І не тільки він, і до нього, радянський спадок. І все це зрозуміло. Ви подивіться, він же максимально вимивав їх айдентику. І в цілому, і це Чечня тощо, тобто і з Грузії він зараз це робить. Завжди одна і та сама схема – закріпитися. Взяти якусь територію під окупацію, війною, як у нас, або політичною, або двома війнами, як в Чечні, по-різному. Тобто окупувати, потім зміна відповідна влади, законодавства, вимивання незалежності, доєднання через формат того чи іншого союзу, вигадуються ці союзи, і ще одні до Росії, або це безпековий союз, або це союз економічний, тощо. І розчиняється в цьому російському багні. Ось ця історія, і чому нам потрібно бути сильними. Щоб не втратити свою країну. І проковтнути нас йому було складно, бо ми більші, ніж ті, кого він проковтнув. І чому Грузія сьогодні має, на жаль, великі проблеми зі своєю незалежністю і зі своїм майбутнім. Бо вони менші, і бо вони знаходять сьогодні на найвищому рівні з російською стороною компроміс. Отже, враховуючи ось таку реальність, як Україна може подолати перевагу росіян у кількості людей та зброї? По-перше, давайте наведемо приклад з людьми. Це дійсно дуже важливо. І дійсно у них набагато більше людей. І дійсно ми бережемо своїх людей більше. І дійсно у нас людей не буде більше, ніж у росіян. Але в цьому всьому ми повинні подивитись, що у нас сьогодні гинуть один українець до 6 росіян. У нас була статистика десь в 4 рази, а зараз в Харківському напрямку, в Покровському напрямку, зараз цифри 1 до 6. Я не до цього веду, що ми повинні воювати до кінця і нам вистачить людей. Ні, я просто хочу вам сказати, що всі ці балачки про велику кількість людей, про мільйони росіян, тощо, так, вони мають рацію, але інша війна. Війна технологічна, і хто більш технологічний, той може перемагати. Це перше. Друга історія, що таке бути більш технологічним? Кілька рішень, які дуже потрібні, як ми про це говорили, не дати можливість росіянам розбудовувати виробництво дронів і ракет, базуючись на елементах, мікроелементах і різних обходах санкцій від західних партнерів, просто не давати їм можливість. Нам, навпаки, фінансувати не тільки те, що зовні, а фінансувати внутрішнє виробництво дронів і ракет в Україні, яке на сьогодні вже з'явилось. Як я і сказав, дрони дуже сильно з'явилися, ракети, ми робимо важливі кроки вперед. Але потрібно це фінансувати. Тобто ми можемо бути технологічніше, ніж Росія. Це важливо. Третя історія. Давайте подивимось, на чому заробляє Росія. У них економіка – це нафта та газ. Основна економіка. І що б там не було, що б там хто не казав, не малював ту чи іншу економічну аналітику, реальні, професійні люди сходяться в тому, що починаючи з 25-го року Росія економічно буде падати. Тобто поступово санкції починають працювати, поступово
його енергетичним грошам не вистачає, щоб таку велику кількість виробляти зброї і забезпечувати населення, він буде піднімати податки, він буде все це робити. Що для нього страшне? Єдине – незадоволене російське суспільство. Незадоволене російське суспільство і є ядерною зброєю проти ядерного Путіна. Це найголовніше. І на цьому треба зосередитись. Не давати обходити санкції, технологічно піднімати Україну. І не боятись, що буде з Росією. Це головний меседж. Не боятись, що буде з Росією після Путіна. Як тільки Захід припинить боятися, що буде з Росією без Путіна, Росія без Путіна швидше наступить. Це будуть відчувати і його кола, і його бізнес тощо. Неможливо однією рукою допомагати Україні, а іншою рукою тиснути руку Путіна. Так неможливо. Все це так не вийде. Так ми не переможемо Росію. Ми всі ті, хто захищає не тільки Україну, а Україну, яка захищає всіх нас. Всі демократичні країни, куди Путін може піти далі. І коли ми з вами говоримо, де ця перемога, де ця справедливість, безумовно, кордони 91-го року – це не просто перемога для України. Ні. Поставити агресора на місце – це історична перемога всього світу, всіх демократій світу над тим, що неможливість повернення агресії. Для України неможливість повернення агресії – це НАТО і ЄС, те, що я вам сказав. А для всього світу – це повернути Росію в їх територіальні, в їх території. So I hear you. Отже, я чую, що ви кажете. Як ви вважаєте, все зараз стає яснішим, зрозумілішим, коли Путін вже тепер разом із, власне, північнокорейським лідером і потискає йому руку, із іранцями? Як ви вважаєте, Китай коли-небудь змінить свою позицію? Я знаю, що ви намагалися, робили спроби і хотіли, щоб Китай приїхав на саміт миру. Вони не приїхали. Але перш за все, це нова асоціація диктаторів. Як ви вважаєте, Європа тепер чіткіше бачить, що на кону? Як ви думаєте, Байден тепер чіткіше бачить? І як ви вважаєте, Китай матиме певні перестороги щодо цього? Чи Китай просто хоче кинути виделку в очі Америці і залишатиметься в цій групі? Гарні питання. А передусім, я думаю, зустріч з Північною Кореєю. А Путіна – це виделка в очі якраз Сін Цзіньпіну. Друга історія – це говорить про те, що Путін все одно боїться Китаю, але я думаю, що у нього безвихідь була, тому що йому потрібно дві речі. Передусім, щось зробити політично, бо він побачив більше 100 країн саміту миру. Я не про те, що треба піднімати зараз саміту миру, але що він зробив, він змусив саміт миру, змусив Путіну шукати союзників. І ось вони союзники. Ось ми бачимо терористичну країну Північна Корея. Що його змусив? Безумовно, політична ізоляція, а друга, у нього не вистачає артилерії. Все дуже примітивно. Є кілька мільйонів артилерійського снаряду у Північної Кореї. Путіну просто потрібна ця артилерія. Тобто він ризикує відносинами з Китаєм через те, що просто брак снарядів. І це гарний сигнал для наших воїнів був. Не все так добре на полі бою у Росії. Далі, якщо взяти, це також дуже важливо буде, мені здається, для вас, якщо взяти ті запаси, які є в Північній Кореї,
артилерійського снаряду. Запаси, я не знаю, скільки вони виробляють. Але, безумовно, виробництво завжди повільніше, ніж всі запаси. Так ось, якщо взяти всі запаси, я думаю, у них запасів там 5 мільйонів артилерійських снарядів на складах, то я вам скажу, що це менше, ніж Росія використовувала упродовж року. Це говорить про те, що все вони йому дати не можуть, бо їм потрібні запаси. Але і розуміння для всіх партнерів, що давайте не будемо говорити про довгу війну, бо у нього сил немає. Ми не маємо бажання в Україні. А у нього бажання є. У нього немає сил. І це факт. І якщо згадувати до цього всі наші з вами аргументи, як не продавати йому елементи, як це заборонити, як це контролювати, сфокусуватись на цьому, це буде говорити, що бажання у нього буде скорочуватись на цю війну без можливості. Тепер, що стосується Китаю. У Китаю суворий діалог з Сполученими Штатами. Китай пробує знайти теплий формат з Європою. Безумовно, це потрібно Китаю, тому що великий ринок, 600 мільйонів людей. І великий ринок, що не просто 600 мільйонів, а це все ж таки великі економіки світу. І для нього дуже потрібно. І порівнюючи, розумієте, що таке для нього Європа, для Китаю, що таке для нього Росія? Росія, скільки там, 3 трильйони у них зараз ВВП. У Китаї 25-26, у Сполучених Америки 30. Хто така Росія для цих держав? Розумієте, це так, якщо чесно, це ніщо для них. Ніщо. Єдине, що у них є ядерна зброя, і Сполучені Штати бояться, що Росія може використати цю зброю тощо. І тому я вважаю, що і Байдену, і Конгресу, і його адміністрації треба бути ще більш потужними, більш сміливими, бо вони в 10 разів потужніше Путіна. В 10 разів. Це без Європи. А з Європою в десятки разів. І це факт, і не треба боятися його. Він дрібний в порівнянні з економікою світу. Чи не могли б ви, наприклад, витягнути Китай з цього альянсу, як ви вважаєте? Китай боїться, що без Росії, без Російської Федерації, у Китаї відносини між Китаєм і Америкою будуть ще ускладнені. І вони думають про Путіна як стримуючий фактор. Я вважаю, що я пробую постійно забрати увагу Китаю від Росії і долучити їх до нашого процесу. По-перше, це справедливо, у нас війна, і у нас повинна бути ініціатива щодо закінчення цієї війни. Ініціатива, я маю на увазі, в кроках, і вони повинні долучитись до нас. А друга історія – складно воювати на багато фронтів. І це нелогічно так воювати. І у нас ворог сьогодні один – Росія. І Китай, я вважаю, що Америка, які б складнощі не були, але Європі і Америці треба спробувати від'єднати від Росії. Мені здається, що це буде справедливіше і це буде логічніше, бо ще раз говорю, війна на багато фронтів – це складно. Як ви знаєте, президент Трамп щойно вирішив зробити кілька заявок щодо війни в Україні. То що б ви сказали би Трампу після коментарів останніх? Що б ви сказали про його ідею, що він може вирішити війну за добу, просто сівши за стіл перемовин з Путіним? Я не знаю, як можна закінчити війну за добу. Але я і не Трамп. І якщо у нього є така модель, скажіть, хто буде проти?
Ну, всі хочуть завершити війну за добу, краще за годину. Але ми маємо те, що ми маємо. Якщо ідея в тому, щоб віддавати наші території, то це не нова ідея. Якщо нам здається, що це вирішить питання, ні, це не вирішить. Путіну треба годувати своє суспільство, яке бідніше щоденно, годувати їх не їжею, бо на це у нього грошей немає, а годувати їх інформацією, псевдоперемогами тощо. І якщо нам здається, що просто його зупинити, просто так не вийде. Ставити на місце – так. Якщо ідея віддати наші території – погана ідея, це не призведе до миру в Україні і між Україною і Росією. Дати нам безпеку – це потрібно. І знов-таки я підкреслю те, чого бояться деякі наші партнери і в Штатах, і в Європі – це членство України в НАТО. Безпека, безпековий союз НАТО – він не тільки для України. Якщо чесно, він безпека і для Росії. Я про це говорив. Війна закінчиться. Не всі люди, які втратили близьких, рідних, дітей, отримують сатисфакцію. Не всі, на жаль. І тому буде бажання помсти, на яку ці люди мають, вибачте, право. І щоб у нас було, щоб люди отримали відповідь, щоб були суди, щоб там були вироки, і щоб цього світ не боявся, що Путін знов повернеться, треба, щоб була справедливість. А справедливість і в безпековому союзі, і в НАТО. І те, що Україна в НАТО – це безпека і для Росії. Який тоді мінімум, який вам потрібен з наступного саміту НАТО в Вашингтоні? Ми розуміємо, що Білий Дім не готовий нам дати запрошення. Вони про це говорять відкрито. Це говорить президент Байден. А Трамп говорить про те, що якщо б не НАТО, і війна б могла б не початися. Тобто ми з вами чуємо обидві думки двох партій. І це говорить про те, що всі не бачать сьогодні Україну в НАТО. На жаль, я вважаю, що це політика крок вперед, два кроки назад. Я не вважаю, що це політика лідерів світу. Це обережні кроки. Це як кроки саперів на минному полі. І це тому, розуміючи все це, ми розуміємо, що для нас сьогодні в НАТО, якщо немає для нас запрошення, то ми просимо конкретики. Якщо Америка боїться дратувати Путіна, а саме через це нас туди не запрошують, то ми просимо наших стратегічних партнерів Сполучені Штати Америки дати нам максимально все те, що нас може захистити. Ми просимо патріоти, ми просимо достатню кількість F-16, ми просимо можливості використовувати зброю, щоб захистити себе. Якщо НАТО ще не готова нас захистити і взяти в свій союз, то ми просимо дати нам все, щоб ми могли захистити себе самі. Тоді одне коротеньке останнє запитання. Щодо людей, враховуючи, що ми зараз розглядаємо наступний рік, чи є якийсь спосіб подолати цей опір новому призову, новому закону щодо мобілізації? Дехто сказав, що це має бути лотерея, як це робили в США, коли кожному призначали номер і, відповідно, визначали, кого мобілізувати. Ви бачите спосіб, яким чином можна заохотити більше чоловіків піти в армію без такої лотереї, без того, щоб ще й витягати їх силою з кав'ярень?
Передусім кількість формує, цей запит формує керівництво Збройних сил України. Ми можемо давати зброю, одяг, сучасні технології. Я повинен знаходити гроші на це виробництво максимально, заохочувати партнерів на це. Але тактичні дії, скільки потрібно на фронті людей, це потрібно, щоб формулювало завжди військове керівництво. Військове керівництво сформулювало цифри, я їх бачив, і сьогодні вони йдуть за цим планом. І я, чесно кажучи, не вважаю, проговорювали, що така була лотерея колись. Я вважаю, що це не дуже етично до тих, хто на фронті вже. І не дуже справедливо, якщо чесно, для всіх. І все ж таки, і все ж таки, розумієте, коли ця лотерейна історія була в Сполучених Штатах, і... але це була війна не на вашій території і не за існування Сполучених Штатів Америки. Це не екзистенційний виклик, так, це інші речі. Україна бореться за виживання. І там, де стоїть вижити і лотерея, о, вибачте, у мене немає знаку рівно, так. Більше тут знаків питання, якщо чесно. Треба робити все, щоб думати про людей і все ж таки більше технологій. А все одно війна закінчиться, все одно ми зробили перший крок, стрибок з самітом миру, ми все одно підготуємо документ, ми спробуємо зробити все, щоб цей документ попав на стіл представникам Росії, і щоб країни потужні, різні, спробували справедливо закінчити цю війну, безумовно, в якихось різних форматах і діалогах. Безумовно, повністю війна не закінчиться так, щоб ми завтра всі були щасливі, всі закінченням війни для кожного, так воно швидко не робиться. Але документ може бути підготовлений, де частина питань вирішується вже не кулями, а вирішується в тим чи іншим форматом діалогу. За рік, за два, як ви вважаєте, наскільки ви можете передбачити, ця війна триватиме? Тут немає експертів. Я знаю, що ми повинні зробити в цьому році. Ми повинні зробити документ, ми повинні зробити все, щоб провести другий саміт в цьому році. Ми повинні вистояти. І це дуже важливо, і повинні максимально послабити ворога для того, щоб до моменту перемовин вони не були на тій самій хвилі зверху, про яку я вам говорив на початку нашого інтерв'ю. Що ж тоді ваші би слова та Господу вуха? We hope so. Дякую вам дуже. Thank you so much.